Зросте зарплата, підніметься і пенсія. 1 грудня в Україні підвищать мінімальний розмір пенсії, збільшать виплати пенсіонерам на 80 гривень. І, відповідно, мінімалка становитиме 1934 гривні. Відповідно, в області у нас 258 тисяч пенсіонерів, з них майже 85,6% яким здійснено перерахунок в автоматичному режимі. Тобто це 281 тисяча. В середньому розмір пенсії піднявся на 70 гривень 93 копійки. Це пенсії по, як ми звикли казати, трудові. Окрім підвищення мінімального розміру пенсії, з 1 грудня зростуть усі доплати, розрахунок яких проводиться відповідно до прожиткового мінімуму. А це надбавки за понаднормовий стаж, надбавки і підвищення учасникам та інвалідам війни. З 1 грудня піднялася і мінімальна заробітна платня, тобто 6 тисяч, вона склала 6 500, зроблені перерахунки пенсіонерам, які досягли 65 років. При умові стажу, так, жінкам 30 років, чоловікам 35 років, їх фактично розмір пенсії зараз складає 2 600. Тобто на майже на 200 гривень він збільшився. Перерахунок пенсії здійснюватимуть в автоматичному режимі, тобто без особистого звернення громадян. Відповідно, наші в області цей перерахунок вже здійснений. Фактично, сьогоднішній день вже нами надруковані відомості, які стадії підписання, і завтра вони будуть передаватися поштовим відділенням банківських установ для виплати. Анастасія Пентек також нагадала про перерахунок пенсії з 1 жовтня, згідно з яким розмір пенсій особ старше 75 років підвищено в середньому на 400 гривень.